І далі ми маємо пряме включення з іншого боку наметового містечка. Біля ЦУМу працює кореспондент Інтера Ірина Смирнова. Чи мирно там, Ірино, чи побільшало людей? Так, Аня, так само тихо, як і тому, в принципі, народ. Але він спрямовано йде на Майдан. І хочу зазначити, було питання щодо формування загонів самооборони. Можу підтвердити, що дійсно народ гуртується. І, як кажуть самі протестувальники, що загон самооборони зараз формується буквально у кожному наметі. І що мене просто вразило, навіть гуртується, що вони також підуть навіть попереду чоловіків для того, щоб зупинити. Дякую, зв'яжемося пізніше. У нас певні проблеми зі зв'язком, зі звуком. Це була Ірина Смирнова із вулиці Хрещатик, що біля ЦУМу.